Амброзія полинолиста – це однорічна яра рослина. Не чимось схожа на звичайну полинь. Злегка трошки опушена і немає такого притаманного гіркого запаху, як у полині. Але це дуже шкідливий і небезпечний бур'ян тим, що швидко засмічує будь-які посіви сільськогосподарських культур і луки, пасовища і так далі. Дуже швидко розповсюджується. Дуже агресивний і небезпечний тим, що викликає різні алергічні реакції в людей. Можете показати наглядно? Так, звичайно. Ось ця рослина. Рослинка може бути від 50 сантиметрів аж до 2 метрів. І коли створюються великі зарослі цієї рослини, знищуються буквально всі посіви або сільськогосподарських культур. На луках дуже це наглядно видно, луки засмічені. Коли корови, наприклад, поїдають, хоча вони не з охотою живляться такою рослиною, а коли трапляється їм така рослина, то молоко теж стає майже непридатним для вживання. Має гіркуватий смак. І теж можуть, коли люди вживатимуть таке молоко, виникнути алергічні реакції. Саме найнебезпечніше – це в період цвітіння. Із липня по жовтень місяць. Пилок даної рослини – суцвіття, небезпечні насіння і листя. Викликає, коли попадає в органи дихання, задуху, кашель, коли потрапляє в очі, сльозотечу. І лікарі даний вид алергічної реакції називають ще сінною лихоманкою. Тому це дуже небезпечна рослина, яка може загрожувати здоров'ю кожної людини, яка знаходиться поряд з цим бур'яном. А як можна відрізнити її від полині? Відрізнити від полині дуже легко. Ця рослина зелена. Полинь має трошки сизувате забарвлення і притаманний для полині гіркуватий присмак. Дана рослина цього таких критеріїв не має. І думаю, що майже всім жителям вона знайома. Це можуть не знати про неї тільки міські жителі, а так жителі сільської місцевості добре з ними знайомі. А хто повинен з нею боротися? Боротися повинен кожен громадянин, який зустрічає дану рослину. Будь-то це в громадському громадянин на своїх присадибних ділянках, чи це організації, установи, підприємства, сільськогосподарські підприємства і фермери. Всі повинні знищувати даний шкідливий об'єкт. Ще хочеться додати, що основними методами боротьби з даною рослиною – це, якщо це невеликі одинокі рослини, краще цю рослину вирати з корінням. Якщо це масові участки, так як ось на даній території, то краще проводити неодноразове скошування, так як при одному скошуванні рослина дуже відновлюється і швидко дає багато, безліч інших гілочок, які дають потім насіння. Ще хочу нагадати, що одна рослинка дає від 40 до 100 тисяч насінин, яке здатне зберігати свою схожість до 40 років. Так що ви можете уявити масштаби даної рослини і даної шкоди, яка вона може принести нашому суспільству.